консультують та лікують. Медики Чернівців опікуються мешканцями центрів для вимушених переселенців. З перших днів російсько-української війни лікарі безкоштовно надають внутрішньо переміщеним особам усю необхідну меддопомогу. Для зручності у кожному центрі розмістили інформацію з контактами медичних працівників, до яких в будь-який час можна звернутися за допомогою, повідомляють у Чернівецькій міській раді. У малого різали зубки і температури кілька днів, тому ми звернулися, дівчата нам підказали телефон лікаря, і ми сходили до нього на прийом в місцеву поліклініку. Вона оглянула дитину, виписала нам ліки, все. Зараз все добре, все вже. Зуби прорізались, все нормально. У середньому це 10-12 звернень, це в основному дорослі люди, які звертаються до наших лікарів, як і сімейних, так і лікарів-спеціалістів. Наслідки стресових ситуацій, наслідки загострених хронічних захворювань. Допомога надається безкоштовно, стараємося і без черги надавати. 103 людини, 47 дітей, 39 жінок і 17 чоловіків. Ми співпрацюємо з поліклінікою на Південно-Кільцевій. Були в нас такі випадки, що люди саме з цукровим діабетом зверталися і надавали допомогу і дітям, і дорослим.